У Черкасах презентували унікальний словник-путівник юного патріота. Навчально-методичний посібник містить цікаві факти з історії, культури та мистецтва Черкаського краю. До створення інтерактивного довідника долучилися краєзнавці, вчені, освітяни та обласна влада. Захід з нагоди презентації відвідала і наша знімальна група. У День соборності черкащанам презентували інтерактивну книгу для молодших школярів. У Богдановому університеті представили словник-путівник юного патріота. Створили його науковці та освітяни. Кажуть, що посібник стане незамінним для кожного вчителя молодших класів на Черкащині. Це, на мою думку, новий освітній продукт, який репрезентує всі ключові компетентності, наскрізні вміння і інтеграцію НУШ. Це видання, яке на часі, яке потребують школярі початкової ланки. Ми створили такі дидактичні матеріали, за якими їм буде цікаво працювати і гармонійна компетентність та розвиватися. У посібнику розміщені близько півсотні статей із цікавими фактами з історії, культури та мистецтва Черкаського краю. Він складений у форматі словника. Матеріали для зручності пошуку погруповані в алфавітному порядку. Посібник є інтерактивним. Відсканувавши QR-коди на сторінках, діти можуть пройти тести та виконати завдання. Таких понад 250. Участь у цій книжці брали ми, як Черкаський національний університет, нам належить ідея. І, звичайно, ми залучили учителів практиків. Вони є провідними фахівцями із історії, хоча сам посібник, він не тільки передбачає елементи історії, це є і культура, є і мистецтво. Ми надзвичайно хочемо, щоб наші діти сьогодні гордилися і пишалися своїм рідним краєм. Вони народилися на благословенній землі. Ми переконані, що це надзвичайно багата земля подіями, людьми, вчинками. І тому є на кому вчитися, є ким пишатися, є ким гордитися. Крім безпосередньо авторів текстів, над створенням довідника працювали вчені. В презентації взяла участь команда фахівців із Черкаського національного університету. Вони розробляли основні вимоги до того, якою має бути книга, що виховуватиме патріотів рідного краю. Показувати і вчити дітей уже новому погляду, свіжому погляду, не трансформувати погляди Москви на історію, на територію, на перспективу, а формувати вільну, незалежну людину, починаючи, можливо, із дитячого садку. Тому я даю дуже високу оцінку цьому посібнику і надіюсь, що він буде гарним путівником для дітей і всіх черкащан. Ідею створення патріотичного довідника для маленьких черкащан підтримала обласна влада. Видання стало можливим за підтримки обласних державних органів влади та Черкаського обласного молодіжного ресурсного центру. Всі депутати у нас об'єдналися і в такий важливий день соборності, єдності. Ми, звісно, всі за одно. Думаємо про спільний дім, про Україну. І ряд депутатів надавав консультативну допомогу у створенні, але головна, скажімо так, заслуга належить упорядникам. Ми їх добре знаємо, це видатні люди, це фактично еліта сьогоднішньої Черкаської області, наукова еліта, яка дбає про майбутнє, про нові генерації. Перший варіант посібника вийшов накладом 500 примірників. Їх розподілять серед закладів загальної середньої освіти, бібліотек, молодіжних центрів Черкаської області. В часи, які переживає нині Україна, важливість такої книги важко переоцінити. Ми маємо цінувати і шанувати свій край, свою рідну Черкащину. Чим більше ми про неї знаємо, тим впевненіше ми будемо знати і про цілу Україну. І тим впевненіше ми будемо доносити це нашим міжнародним партнерам, що дуже-дуже важливо з точки зору підтримки їх, нашого руху до перемоги. Тому дуже велика вдячність колективу. Переконаний, що саме в єдності і в сьогоденні, в сьогоднішньому такому святі, і в єдності любові до України, любові до нашої рідної Черкащини, ми будемо залишатися стійкими. В періоди важких випробувань особливо важливо не забувати, хто ми і за що боремося. Такі книги допомагають у цьому не лише дітям, а й дорослим. Владислав Бадринець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу Ільдана.